В Дніпрі городяни отримали іржаву воду. Ввечері 14 травня з кранів в багатоповерхових будинках йшла каламутна вода коричневого кольору з додатком піску. Ситуацію зафіксували жителі кількох районів міста, зокрема на житлових масивах «Перемога» 4, 5 та 6. У комунальному підприємстві «Дніпроводоканал» кажуть, аварії не було. Тривають невідкладні відновлювальні роботи через чималі втрати та витіки на водоводі великого діаметру. Тому водопостачання на «Перемозі» 4, 5, 6, вулиці Добровольців, вулиці Новорічній, Дорожній та в провулку Дніпровському до 22 години 16 травня буде припинено. После проведения анализа потерь по жилмассиву «Победа» было выявлено ряд повреждений водовода, и на указанное в поведомое время будет прекращена подача для проведения ремонтных работ. Угу, то есть никакой аварии там серьезной ничего? Серьезной нет, мы устраняем просто свои потери, утечки, которые были выявлены. То есть мы боремся максимально с уменьшением потерь в городе.